Справа в тому, що, ну, якщо вже з Києва починати, то вчора шахеди насправді цілу ніч там літали, фактично, так і ну, надокучали, це, напевно, не те слово, створювали чимало проблем, тому що ми всі чули, як працювали мобільні групи, і ми знаємо, що є там приліт, тобто загорівся один з будинків, балкон одного з будинків 9-поверховки. Але найгарячіша те, ну, новина, я не знаю просто, як це правильно формулювати, одна з найголовніших, давайте, новина станом на цей ранок, це те, що відбувся приліт у Харкові. В центральну частину міста влучили, район щільної житлової забудови, приліт стався у двори, навколо яких багатоповерхові будинки. Горіли господарчі споруди і автомобілі. Наразі відомо про вже 10 постраждалих. Ще хвилину тому, буквально перед нашим ефіром, мер Тєріхов писав про 6. Кількість, на жаль, збільшилась. Да, тут окремо хочеться, я зараз не про Харків, про в цілому про ситуацію. Да, рекордна кількість цих дронів, яких, на жаль, в росіян дуже багато. В Єлабузі вони виготовляють їх кожної ночі, кожного дня. Там в три сміни працюють ці машини смерті. З одного боку, ми вже звикли до них, і цей звук, на жаль, стає буденністю для нас. Тут окремо хочеться подякувати силам, да, цих мобільних груп, які збивають ці шахеди, смертельні ці машинки на підльоті або прямо десь поруч. Так, ми чуємо їх, але, на щастя, бачите, в більшості випадків, ну, крім багатостраждального Харкова, якому ми передаємо вітання і слова підтримки, бачите, в більшості випадків вдається збити їх там ще на підльоті, в безпечних місцях, тому тут дійсно подяка. Я весь вечір, вчора я довго не лягав, думав, що робити з дітьми, тому що, я думаю, для кожного батька актуальне питання під час повітряної тривоги. Дитина спить, і ти не знаєш, ну, треба піднімати, нести на руках десь в більш безпечне місце, чи на десь на паркінг, чи десь між хоча б двома стінами. І кожного разу, ну, ти розумієш, що для дитини це травма. Це там звуки пострілів, це, ну, ще одна кошмарна ніч. Ну, я вчора чекав і думав, ну, якщо зараз буде ще більше, ну, все, буду піднімати. Я як цей черговий по дронам сидів і ждав, поки їх стане менше, потім ніби їх стало менше, і я вже заспокоєний, думаю, чіпати дітей не буду. Ну, головне, що дійсно все добре завершилось, настільки добре, наскільки це можливо, хоча варто тут зазначити одну просту штуку, що кількість збиття дронів, вона чомусь пішла вниз. Ось спостерігається така тенденція, і там вже зраду розганяють, якщо це можна сказати, що хлопців, операторів, ПВОшників, які цим займаються, їх переводять просто до піхоти. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, принаймні на окремих народних депутатів посилаюсь, але окей, менше з тим. Два слова ще скажу, буквально, якщо ми говоримо про оперативну інформацію станом на цей ранок. Не лише по Україні ж б'ють дронами, але й, напевно, Україна по Росії, тому що станом на зараз відомо, що в російській Калузі загорілася нафтобаза після атаки якихось невідомих БПЛА. Влада Калузької області заявила, що регіон атакували 8 БПЛА, які були збиті, ну, традиційно збиті, уламки впали на промислове підприємство, що викликало пожежу. Так стверджує влада, і пожежа нібито ліквідована. Хоча насправді є світлини з тим, що там в Калузі є прильоти, і потрапили, як повідомляється, не лише в цей об'єкт, але і зачепили інші. Ну, я думаю, що з часом ми дізнаємось, там має трохи часу пройти для того, аби з'ясувати більше подробицей стосовно ось цієї нічної атаки тепер вже на Російську Федерацію. Да, це, як кажуть, гра, в яку можна грати вдвох, і темпи нарощування, да, вироблення українських дронів, про це говорив президент, і на наступний рік закладено в бюджет достатньо велику суму на дрони, де і скільки волонтери збирають в кожному ефірі, Юра, ти знаєш, не гірше за мене. Тому будуть привітики і в Курську, і інші області Російської Федерації. І хочеться, щоб прильотів було якомога більше по ось об'єктам на тих самих аеродромах, по складам БК і інших об'єктах, щоб відповідно в нашу сторону. Я все чекаю, коли цей сраний завод в Єлабузі підніметься на повітря, там, де саме виробляють ці шахеди по іранським, значить,
чертежам виробляють ці машини, літаючі машинки смерті, які до нас прилітають, і кажуть, що там працюють дійсно не це не фігура мови в три зміни. Там три дійсно працюють в декілька змін, на військові рейки поставлено і долучають до роботи підлітків, які замість там справ звичайних для підлітків мають сидіти і виробляти, працювати на цьому смертельному виробництві, а також іноземці. Тому, бачите, в них ця машина, ця вже війна дійсно стає повномасштабно багатонаціональною. Ми будемо окремо говорити, да, і про хуситів згадаємо сьогодні. Тому дійсно вона потрохи стає дедалі більш, все більше світовою. Як, до речі, про це і сказав Залужний. Це правда, тільки якраз от коли ти підводив так фактично до висновку, згадували слова Валерія Залужного, який сказав дійсно про те, що фактично це третя світова, і пояснив чому. Тому що вона вже є інтернаціональною. А топ-тема минулого тижня, та й фактично я чомусь так думаю, що і цього, це, звичайно, РС-Рубеж 26 або Кокошник, як його називають, або як його ще називають? Орешник. Скворешник, ну як зовут? Орешник, Єлабуга, Кедр. Кедр, так, кедр називають Гуремо. Але в чому справа? Ми всі знаємо, що відбулося. Відбувся варварський удар по місту Дніпро цією ракетою. Потім вийшов Путін і сказав про те, що це нова розробка. В ГУР-МО не впевнені в цьому, в Пентагоні в цьому не впевнені. Версії ми ще не озвучили, але от показали наслідки, не наслідки, верніше, а уламки, фрагменти цієї ракети, її продемонстрували журналістам. Журналісти, значить, показали усім нам, ті, хто був присутній в рамках ось цього візиту. От, і що? І я думаю, що відправили, напевно, на технічний аналіз. Щось з'ясувати буде, напевно, важко, тому що там з того, що залишилося, ну, там дуже мало, що взагалі можна побачити і зрозуміти, що це таке, оскільки все обвуглено, все понівечено. Так, ну, от пише журналісти, дроти, попелястий корпус розміром з велику зимову шину і так далі. Тобто, я не знаю, що з цим далі робити, але, напевно, спеціалісти з цим будуть розбиратися. Я дивився інтерв'ю Білецького на Українській правді, який каже про те, що фактично там кожну трофейну техніку ми відправляємо до Штатів, щоб вони просто дивилися і розуміли, що мають справу. Можливо, цю ракету також відправлять, але більше запитання до того, а що нам можуть надати для того, аби ми такі ракети збивали. От мене це найбільше цікавить. Тобто, яка є цьому протидія, який є цьому антидот? Чи дадуть нам партнери щось, чим би могли збивати такі ракети? Ну, кажуть, є така, такі, не один система ПРО може збивати такі ракети, яку, до речі, спочатку назвали міжконтинентальною, потім, там аналізуючи, сказали все ж таки, що це середньої дальності, залежить це від тисяч кілометрів, на які вона летить. Здається, якщо це більше 5,5, це те міжконтинентальна, це що менше, це там середньої дальності. Є системи, до речі, той самий Петріот, оновлений останньою версією, він може збивати такі ракети, і є ось це також американська розробка THAAD, THAAD, ну, єдина в неї проблема, їх невелика кількість в світі вироблених, і ще одна проблема, вони дуже дорого коштують, вартість її вимірюється в мільярдах доларів, а запуск однієї такої антиракети більше з 20 мільйонів доларів коштує, і поки що інформації про те, що нам нададуть такий примірник, не йде. Хоча лунають нібито, ну, поодинокі голоси, що перемовини ведуться. Зокрема, після нанесення удару по місту Дніпро. Тому що нам потрібно, да, якийсь антидот, нам потрібно чимось їх збивати. Ну, можливо, нам нададуть оновлений Петріот. Я на це сподіваюся, тому що на ТААТ, чесно кажучи, надії нема. Хоча нашим друзям, по нещастю, я маю на увазі державу Ізраїль, та вони таку систему ПРО мають. Так, і я от про що подумав. Я абсолютно згоден з тобою. Я подумав про те, що, здається, Іван Ступак, так, екс-представник Служби безпеки, сказав про те, що, ну, там легше завершити війну, аніж розраховувати на те, що Сполучені Штати можуть надати багатомільярдний комплекс, один постріл якого, як ти сказав, 20 мільйонів коштує, тобто дешевше і швидше війну завершити. Я в цьому не впевнений, але логіка у мене така: якщо в кінці своєї каденції ми що вже отримали? Ми отримали військову допомогу в авральному режимі до кінця цього року, хоча там планувалося розтягувати, як зазвичай це відбувалося раніше, тобто прискорила нова адміністрація.
нинішня адміністрація. Далі що? Протипіхотні міни. Важлива історія, від якої відмовлялись, ми це отримали. Далі що? Списали борги. Ну, частину боргів, принаймні, списали. Далі дали ще якісь плюшки. Зараз вже й не згадаю, що. От писали, наприклад, видання The Hill вчора писали, що хотіли навіть запросити до НАТО, але в останній момент відмовились. Я не знаю, наскільки це правда, але якщо такі наміри були, і про це, до речі, ну, там говорили представники української влади, вони натякали на це, то, можливо, навіть такий план також був в розробці. Не знаю. Але, ну, хіба ось цей логічний рядок не може завершити надання нам комплексу ТХЕТ? Якщо вже такі щедрі, так, якщо такі плюшки ми отримаємо, може і так в завершення своєї каденції Байден і надасть таку можливість. Да, ну, да, тамагавки, про них ще йдеться. А, до речі, да, да, ще тамагавки. Ну, поки що як в перемовинах, ну, подивимось, може дійсно Байден на прощання, на під Новий рік, під ялиночку передасть нам. Да, але з цього приводу дуже багато дискусій виникає. Ну, з одного боку, дійсно, зрозуміло, да, чим сильніша стає Україна, тим важче в Росії вести цю криваву війну проти нас. А з одного боку, з іншого боку, це все, да, ескалація і таке підвищення градусу. І ось чим більше, да, зброї, тим більше така градус війни, він підвищується. Ну, а з іншого боку, в'яла текуча війна, вона може тривати дуже довго, але не погодяться з терміном в'яло текуча мешканці того ж самого Харкова, згаданого сьогодні, або Сум, або ж, не знаю, Запоріжжя і Дніпра, які скажуть, а яка в'яло текуча? В'яло текуча, вона, мабуть, десь там, а не тут у нас, де кожну через день падають каби. Чому через день? Кожен день. Або в Одесі, де виносять просто житлові квартали. І там портову інфраструктуру. Тому, ну, ми не знаємо, як буде розвиватися сценарій за, і, до речі, ми ніколи цього не дізнаємось, бо ми не знаємо різних сценаріїв. Воно буде так, як буде. А якщо нам дали б або не дали б ракет більше, якби нам дали тамагавки не зараз, а рік тому, ми не знаємо, як би розвивалися події. Тому жити нам в цей час і готуватися до нового року. Давайте готуватися до гарного, доброго і світлого, а погане воно і так без підготовки прийде. Це правда, друзі. Абсолютно підписуюсь під кожним словом.